принесли сьогодні веселу новину. Нехай у вашій хаті Бог перебуває, Христос ся рождає. Слава Богу! В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас, вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила. Щоб ви жили, поживали, здорові були, як зерно, і у хаті завжди мали хліб, ковбаси і вино. Наберіться нашим, побажаємо волі, здоров'я молодечого, радісної долі, єдності та праці, слави та знання, щоб пишалась з нами Україна ненька. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо дружно. Христос святається! Що вам маю побажати? Бажаю вам веселих свят всій вашій родині. Нехай радість засіяє в вашім домі нині. Всякі гори і страждання хай ваш дім минають. Радитися, веселіться! Христос страждає! Славімо Його! Ha ha ha.